Натихнися. Смотрите, культура была. Культура была. То я приїхала своїми картинами, які я виконую виключно лаком для нігтів. Лак для нігтів – це така техніка, трошки складна. В Україні мене віднесли до топ-5 креативних художників України, але я знаю, що в світі є ще троє людей, які цим займаються. Це Крістіан Рамос із Мексики, він на одну картину витрачає 4-5 тижнів роботи і кажуть, що $1000 йде тільки на матеріали, продає їх за 4-5 тисяч доларів, про це можна прочитати в інтернеті. Є ще Керіса Хосек, яка малює імпресіоністичні картини, і Чан Клайрен. Кому це цікаво, він може зайти в інтернет, набрати в гуглі і про це все дізнатися. Я до цього прийшла чисто випадково, так як у мене дві доньки вдома, і десь треба було використати на сьогоднішній час, в такі часи, кризовий час, використати цей лак для нігтів. От ми його використали у своїх картинах. В цьому році вперше моя виставка відбулася за місцем проживання. Це місто Дубно, я взагалі-то сама з села Тараканів Дубенського району. На всю Україну відомий Тараканівський форт, так що запрошую вже, приїжджайте. Це історична архітектурна споруда. І завдяки Дубенському замку князів Островських, вони мене запросили, щоб я показала ці картини. Я їх ніколи ніде не показувала, це була перша персональна виставка. Тобто мої картини вступили в діалог з глядачем вперше. У вас це втретє, бо позавчора я була в Івано-Франківську на фестивалі «Мовою серця». І до вас це вже сьогоднішній день, це втретє. Люди бачать ці картини втретє. Вас би ще не міняли, то на тому… У нас у Виноградові проходить фестиваль «Карпатський Пегас», в рамках якого ми вже спілкувалися з гостями фестивалю на базі кіноклубу «Селіт», де були читання прози на коні, прямому і переносному. Поезія. Прямому і переносному сенсі. Зараз ми продовжуватимемо зустріч з відомими літераторами, а зараз до вашої уваги в рамках цього ж фестивалю представлено роботи нашої гості з міста Дубно. Більше про її розкаже співорганізатор фестивалю Василь Кузан. Доброго дня! Слава Україні! Героям слава! Я зрозумів, як треба вітатися, бо інакше не відповідає. Наш фестиваль дводенний. Учора був перший день. Сьогодні другий день. Фестиваль буде традиційним, розвивається, удосконалюється, наповнюється програма, і в наступних фестивалях під час їх проведення теж будуть проводитися якісь виставки, ще якісь нові форми роботи, які будуть залучати до кола фестивального не тільки поетів, але й художників, і музикантів. До речі, музиканти у нас є, і художники, як Наталя Бороденко, є одночасно і художницею, і поетесою. Вона учора не встигла почитати на коні живому, але читала біля вогнища свої поезії. Шановні друзі, Наталя Бороденко входить у п'ятірку найкреативніших художників України. Усі її роботи зроблені надзвичайно дорогим матеріалом, це лаком для нігтів. Ці роботи яскраві, світлі, вони надихають. Ми спеціально тут виставили коней, навіть дві роботи з кіньми, тому що це карпатський пегас. Це є той самий кінь, тільки з крилами. З крилами нема поки що роботи, але я думаю, що після цього не домалювати, зробити нову. Наталя зробить нові роботи. До Виноградова ці роботи проїхали 400 кілометрів усього-навсього. Більше 400 кілометрів. І у такому наборі така виставка відбувається вперше, так? Чи вдруге? Бо у Франківську вже був. Ну так, відносно так.
От, Наталя дуже талановита людина, дуже світла людина, і від її присутності фестиваль «Карпатський Пегас» стає ще світлішим, ще якимось таким надихненішим. І ми щасливі, що саме тут, саме в Виноградові, саме в рамках цього фестивалю відбувається знайомство шанувальників живопису, шанувальників образотворчого мистецтва, якщо так сказати точніше. Саме тут відбувається знайомство із такою яскравою особистістю, як Наталія Бороденко. Палочка.